Якось у дорозі занедужав я хворобою невідомою, байдужістю до всього, та й зупинився у місті борщів. Чапки, воробки, глупці, дурни, зрази, сироки. Ну що їстимеш, Лірнику? Та мені байдуже. Яка різниця? Та так не буває. Так вам борщу? Та байдуже, все одно. Знаєте історію про наш український борщ? Люх. І розповіла господиня, що колись давно жили тут Остап та Одарка. Господарство мали та жили дружно. Та якось зайшов у те село дід все одно. Великої шкоди наробив селянам. Остап звернувся до нього з проханням. Та дід той дихнув на нього пилюкою всеоднюкою, і стало Остапу все одно. Щоб навколо не відбувалося, Остапу було все одно. Хвороба. Кастор купить перштей. Та й пішла Одарка до чаклунки. Чому би не допомогти? Чаклунка взяла цибульки, морквинку, бурячків і прошепотіла чарівне слово «борщ». Посмакував Остап трохи, захотів ще, потім ще, і ще, і ще. Отак смак чарівного борщу повернув Остапу смак життя. З того часу кожна українська господиня знає свій рецепт чарівного борщу. А можна добавки? Я знаю, чому місто так назвали – борщів.